Я дуже часто у попередніх відео наголошував на тому, що коли у орхідей нема нормального догляду, то і квітування не буде нормальним. Але з десяток орхідей в мене все ж таки заквітли. Зараз я вам їх покажу. І знову ми побалакаємо з вами на тему, наскільки важливі умови утримування орхідей. І якщо ви зуміли створити нормальні умови, то, звісно, і квітування у вас буде не таке, як у мене в цьому році. Отже, вітаю всіх! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Тож, хто із глядачів на канал зайшов уперше, відразу хочу зазначити, що мешкаю я у Харківській області. І умови не то що для квітів, а для людей дуже погані. І навесні, коли орхідеї повинні були закладувати квітоноси, дуже-дуже бракувало світла. І всі мої зусилля були спрямовані на те, щоб орхідеї просто вижили. І коли в травні місяці з десяток орхідей почали все ж таки закладувати квітоноси, то я зрозумів, що зовсім без цвітіння цим літом я не залишуся. І зараз я зачитаю вам назву ось цього бігліпа. Ліангер Wax Apple на Ліангер Faus бігліп. І хоча всього 5 квіточок, але ж все одно приємно. А ось оце Sunset Love. Він, до речі, трохи раніше почав квітнути. Було всього 3 квіточки. 2 вже почали в'янути. Але він, як ви бачите, на квітонісі ростить ось такі кейки. До речі, якщо на цю орхідею вранці буде попадати сонячне світло, то ви ще відчуєте аромат. Дехто каже, що у неї такий медово-квітковий, дехто каже, що солодко-фруктовий із ніжним цитрусово східними нотками. А ось до вечора і вночі аромат, як правило, повністю згасає. Ну, а далі йде орхідея Cherry Bomb. Ця орхідея, до речі, не тільки квітне на кілька квітоносів, але і наращує, бачите, насіннєву коробочку. І я сподіваюся, що колись мені вдасться все ж таки посіяти це насіння і отримати нові гібриди. До речі, бачите? Я ще такого не бачив, щоб квітоніс пішов отак ліворуч і праворуч. І це при тому, що він вже пішов як розгалуження. А запилення, до речі, було десь у січні місяці. Ну, треба подивитися. І наступна орхідея ось така Stuartiana. Вона дуже ніжна. Як ви бачите, одна квіточка зав'яла, 2 вчора-позавчора відпали. І коли раніше ця орхідея в мене квітувала від 3 тижнів до 5-6, то зараз квітування відбувалося не більше 5-6 днів. Чому так буває? Саме з Stuartianою. Справа в тому, що вона походить із вологих тропічних лісів. А якщо зараз у приміщенні спекотно понад 27-28 градусів Цельсію і низька вологість, яка у мене зараз ниже 40, то квіти починають випаровувати вологу швидше, ніж коріння здатне їй постачати, через що пелюстки стрімко в'януть. І це в моєму випадку, бо бувають і інші причини. А в нас далі йде орхідея жовта хмара або Yellow Cloud. І вже тут текстура пелюсток
більш щільна, і вона така воскова або напіввоскова. І тому квіточки цієї орхідеї у середньому можуть утримуватися до 3 місяців. Знову ж таки, за сприятливих умов і правильному догляді. Наступна орхідея, яку я вам зараз хочу показати, квітує у мене перший раз. І як ви бачите, у неї 2 квітоноса. Вже 5 квіточок розквітли і є ще один бутон. Можливо, буде доращувати ще, але подивимось далі, чи будуть сприятливі умови. Але це, ви бачите, і метелик, і бігліб. І назва цього фаленопсиса Cherry Blossom, що в переводі на українську буде цвітіння вишні сакура. До речі, у зв'язку з тим, що в мене вона квітує вперше, прошу, якщо в когось є така орхідея і вона розквітла, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи так же ж вона розквітла, як і в мене. Мені буде дуже цікаво, бо іноді і у деяких продавців бувають пересорти, з якими я останнім часом стикаюся все більш і більш. Ну і вибір мій упав на цю орхідею не тільки за її кольори, а і за те, що було написано, що ця орхідея відрізняється каскадним і дуже пишним закладуванням квітоносів. Звичайно ж, знову за належністю освітлення та нормального догляду. Тож, переходимо до наступної орхідеї. До речі, бірочку із назвою цієї орхідеї я, на жаль, десь замаюсив. Дуже велике прохання до вас, хто знає назву, будь ласка, напишіть у коментарях, мені дуже-дуже буде потрібно. Бо ця орхідея, квіточки цієї орхідеї дуже такі стійкі. Вона в мене квітне вже, мабуть, другий чи третій раз. І завжди квітування проходить досить довго. Тож, в майбутньому, я сподіваюся, запилювати або цю орхідею, або якусь іншу цієї. І коли нема батьків назви, то самі розумієте, якось це неправильно. А ось наступна орхідея приїхала до мене у фласці ще у 2021 році під назвою Phalaenopsis Little Gem Stripes. І в дужках було метелик. Але, як ви бачите, на жаль, не метелик. Іноді таке буває. Ще одну орхідею я собі залишив, і вона, до речі, проквітувала саме метеликом. І, до речі, в перекладі на українську переводиться як маленька смугаста коштовність. Не можу зрозуміти деяких любителів, які збирають лише тільки метеликів. Ну скажіть, хіба вона не чудова? Так, зав'яв одна зав'яла квіточка, але ж це якась моя була провина, що так вийшло. До речі, дивлячись на цю рослину, то ми можемо припустити, що хтось із батьків виглядав саме так. І ось наступна орхідея, яка починає квітнути, ось бачите, ще не повністю. Всім відома і дуже популярна орхідея Leka Fantastic. Це азійський гібрид, і кажуть, що у деяких вранці, якщо попадають сонячні промені, також відчувається якийсь приємний аромат. Але я, на жаль, не можу вам відповісти, чи так, чи ні, бо в мене орхідеї знаходяться на північній стороні квартири. Тож звертаюся до вас, хто відчував колись, як ароматить Leka Fantastic, будь ласка, напишіть у коментарях. До речі, якщо ви колись заб'єте у інтернеті орхідея серце дракона, і вам також вискочить ось
така яскрава орхідея, то знайте, що це її друга назва. Так іноді буває. А ось батьків я намагався колись знайти, але так і не зміг знайти, бо кажуть, що інформацію не розкривають, щоб інші конкуренти не зробили таку ж саму орхідею. Ну і зараз переходимо до наступної орхідеї, яка видала найменший квітоніс. Таких маленьких квітонісів у моїй колекції ще не було ні разу. Так, це всім відома Леодора. До речі, вона навіть знаходячись на північній стороні і ніколи не бачачи сонячних променів, вранці, коли просинаєшся, ароматить на всю кімнату, маючи всього-навсього 2 квіточки. І мені здається, що якщо б відчувався аромат і якихось інших орхідей, то Леодора б забивала б аромати усіх інших. І, до речі, аромат її відчувається навіть ввечері і вночі. Не так сильно, звичайно, але ж все одно він є. Тож, от таке цвітіння у мене цього року. Сподіваюся, що далі все налагодиться, і тоді вже, коли почнеться осенева прохолода і будуть закладатися нові квітоноси, то умови будуть сприятливі для вирощування орхідей. Ну, а на сьогодні я, напевно, вже буду закінчувати. Он є ще орхідея кришталева дівчинка, яка також хоче розпустити, не знаю, чи 1 чи 2 квіточки. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Звичайно, прошу поставити лайк, написати коментар і запрошую вас на канал Орхідеї вдома знову і знову. Бувайте!